зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з Жирновим Нікітою Сергійовичем. Молодший сержант, заступник командира бойової машини, навідник-оператор загинув 4 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину. Але герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Сьогодні ми спільною молитвою проводимо останню дорогу героя. Захисника, який ціною власного життя робив все, аби ворог не прийшов до нас в домівку. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко, від себе особисто низький уклін батькам, рідним та близьким. Велика шана та подяка за те, що ви виховали дійсно справжнього патріота нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми проважаємо останній путь нашого захисника, нашого героя. Молодий, квітучий чоловік, якому ще жити і творити ціною власного життя, пішов за незалежність нашої держави. Немає слів утішити рідних, близьких, покійних, всіх, хто знав, хто поважав, хто служив з ним, ким дружив. Тому від імені міського голови Сергія Ананка, виконавчого комітету всього депутатського корпусу, всіх смілян, прийміть щире слова співчуття з нагоди сумної трагічної події. Герої не вмирають. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Молимо за спокій душі спочорова Божо, новоприставного убієного, воїна Микити, який віддав життя своє за волі соборної держави нашої України, і щоб простились ми всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Важко сьогодні споглядати на цю згорілу маму, яка прогажає свого сина. Важко сьогодні споглядати на це молоде лице, яким я проглядаю того молодого учня мого Микиту, активного. І звичайно, що не вкладається це в голові, що сьогодні такі молоді люди йдуть від нас, але це воїни. Це ті, які, розуміючи і усвідомлюючи важливість місії захисту своєї батьківщини, йшли і йдуть сьогодні для того, щоб боронити нашу землю Україну від московського окупанта. Це є трагедія нашого народу українського, тому що це є геноцид, коли знущаються, коли вбивають і коли не дають спокійно жити на цій землі. Тому просимо Бога, щоб Господь дав нам сили і міцності. Як сказано було, що нам треба єднатись. І дійсно, бо ми думаємо, якщо нас тут нема війни, то ми думаємо, що так має бути. Ми думаємо, що, а може й мене. Але коли ми об'єднуємося, то є сила народу. І ми маємо надалі допомагати нашим Збройним силам України. Тому що бачимо, що вони віддають найцінніше – життя. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Нікітою Сергійовичем Жевновим.